Добрий вечір. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин суботи, 7 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькому правоохоронці з'ясовують обставини вбивства 38-річної жінки. Подія сталася сьогодні, 7 березня, в одній з багатоповерхівок на вулиці Шевченка, 6. Про це, посилаючись на слова правоохоронців, з місця події передає кореспондентка Суспільного Неля Шпулак. За інформацією правоохоронців, чоловік збирався скоїти самогубство. Він стояв у вікні квартири на 8-му поверсі. На місце прибули правоохоронці, медики та рятувальники. Чоловік перед спробою суїциду наніс смертельні ножові поранення. Жінці 1982 року народження, з якою проживав, та чоловіку 1984 року. Останній був доставлений до міської лікарні, де був прооперований та перебуває в реанімаційному відділенні. Про це повідомляє кореспондентка Суспільного Неля Шпулак, посилаючись на слова правоохоронців. За її словами, наразі чоловіка затримали. Поліція з'ясовує обставини справи та вирішує питання про порушення кримінального провадження. Кореспондентка Суспільного додає, що факт затримання підтвердила керівник сектору комунікації поліції Інна Глега. Стежте за оновленнями на нашій сторінці, Фейсбук та на нашому офіційному сайті. Підозру на коронавірусну інфекцію у хмельничанина, який перебуває в міській інфекційній лікарні, не підтверджено. Про це Суспільному розповіла головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, результат, який надійшов із вірусологічної референс-лабораторії ввечері 6 березня, негативний, тому підозру знято. Нагадаємо, 4 березня чоловік звернувся до Хмельницької міської інфекційної лікарні зі скаргами на високу температуру. Його одразу госпіталізували. 5 березня у зв'язку із різким погіршенням здоров'я він був переведений до реанімаційного відділення лікарні. Оскільки чоловік 2 березня повернувся з Греції, то у нього взяли аналізи на предмет захворювання на COVID-19. Три хмельницькі колекціонерки фіалок впродовж 2 днів експонували свої квітучі рослини на виставці в обласній бібліотеці для юнацтва. У кожної більше 400 сортів. Та всі троє кажуть, цього їм замало, бо селекціонери кожного року виводять нові сорти, яких у світі нараховується більше 30 тисяч. У хмельничанки Анни Мельничук понад 400 сортів фіалок. Та жінка щоразу, як з'являється новий сорт, поповнює свою колекцію. За останні 2 місяці з виставки з Києва привезла і в інших колекціонерів накупляла якихось новинок, тих сортів, яких в мене немає. Тому що не було часу сісти і порахувати всі сорти, але більше 400 – це вже точно. Із новинок показує фіалку українського селекціонера Дмитра Денисенка, яка зветься «Листопадовий дощ». А це рослина родини фіалкою Стрептокарпус. Фіалки в основному розмножуються з одного листка. Колекціонерка каже, за кожен листочок нового сорту ладна віддати кілька сотень гривень. Це, напевне, хвороба, але хвороба така приємна, тому що коли дуже хочеш цей сорт, то ти можеш і 200, і 300 гривень дати за той листочок. Щоб з листка виросла фіалка та почала квітнути, треба попрацювати. Щоб от була, наприклад, квітуча розетка, то потрібно приблизно рік чекати. З того періоду, поки ти поставиш листочок на вкорінення, через місяць він тільки вкоріниться, ще через місяць почнуть проростати дітки. Десь через 2 місяці дітки розсаджуються по окремих горшечках і доростають до розміру стартера. Хмельничанка Ольга Канюга показує свою колекцію. У ній немає звичайних рослин. Тут міні та макрофіалки, а також химери. Химери – це вид фіалок, який виник внаслідок генетичного збою. А далі вже робота за людиною над закріпленням даної мутації. Є квіткові химери. Для прикладу покажу фіалочку. Це чітка лінія з центру квітки іншого кольору. У колекції Ольги Канюки понад 500 сортів фіалок. Ми хочемо показати хмельничанам, наскільки бувають різноманітні фіалки. Не тільки фіолетова, рожева чи біла. Вони відрізняються навіть і формою квітки, і формою листа і розміром. Я думаю, наші жителі нашого міста такого ще не бачили. Відвідувачка виставки Майя приїхала поглянути на нові сорти фіалок та поповнити свою власну колекцію. З Полонського району, село Білецьке. Кімната, виділена ціла кімната. Ну, більше 100. Виставка фіалок тривала 2 дні і сьогодні о 16-й годині закрилася. За цей час, розповідають колекціонерки рослин, на фіалки прийшли поглянути кілька сотень відвідувачів. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Квітковий ярмарок серед міста Хмельницького сьогодні розгорнули квітникарі. В асортименті весняні квіти поштучно, букети та в горчиках. За один тюльпан правлять щонайменше 20-25 гривень, гілку мімози можна купити і за 5, крокус у горщичку – за 40 гривень. Весняні квіти до свята жінкам продають просто небо серед міста Хмельницького. Тут квітникарі розгорнули ярмарок. Тюльпани до 20 кольорів та відтінків – 25 гривень один. Крокуси й примули в горщичках за 40 гривень. Хмельничанин Микола каже, щороку дарує дружині квіти на свято, бо це гарний подарунок. Жінці не то, що гарний, це душевний. Продавчиня Лариса приїхала в Хмельницький з району продавати мімозу. Каже, товар не залежується. Республіка Грузія. Раніше привозили з Криму, а зараз Крим для нас закритий, ми веземо з Грузії. Гілочка різна, від 5 гривень і вище. 5, 10, 20. Лариса розповідає, мімоза може тішити жінок цілий рік, не лише на свято. Вона і стоїть прилічно, довго. Вона круглорічно може стояти. От якщо з води ви її заберете, через тиждень поставите просто як сухеньку і збризати лаком для волос жіночим, вона стоїть як ікебана. Валентина Костриба з Хмельницького району торгує букетами з цукерок і шоколадок. Каже, виготовляє їх сама і торгує п'ятий рік. Виконані в скрепу італіянського і такі солодкі такі подарунки, альтернатива живим квітам. Багато бере хто, багато беруть і для бабусь, для тіток. На один букет приблизно на маленький йде від години. А на більше, допустимо, на такий, то йде 2-2,5 години кожен листочок нарізати, приклеїти, склеїти, скласти, скомпонувати, щоб кольори гарно підійшли. За найменший цукерковий букет Валентина просить 75 гривень, за найбільше – майже 400. Жінка каже, її товар хмельничани купують. За день продала кількадесят солодких букетів. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Майстриня фомфлористики Наталя Гуменюк створює квіти з матеріалу з назвою «Фоаміран». Жінка каже, такі вироби довговічні, вони не вигорають під сонячними променями, не деформуються і не шкідливі для здоров'я. Нарциси, троянди, орхідеї, ягоди з фоамірану та композиції з них створює хмельничанка Наталя Гуменюк. Матеріал, каже, довговічний і не шкідливий для здоров'я. Він зовсім екологічно не шкідливий, він не токсичний, він не виділяє ніяких шкідливих речовин, можна працювати з дітками. Із іранського фоамірану майстриня створює квіти, брошки, віночки, заколки для волосся, оздоби для шпилюк нареченим, дитячі підставки під олівці та предмети декору приміщень. При правильному догляді вона не вигорає, не деформується. Років 5-7 воно простоїть без змін. Доглядати просто дуже, можна достатньо просто здути пил феном або протерти м'якенькою ганчірочкою. Новачку братися одразу за створення складних квітів не варто, каже Наталя, а от квітку нарцис може виготовити кожен. Сьогодні ми з вами зробимо ось такий чудовий нарцис весняний з матеріалу фоаміран. Фоаміран спершу був придуманий спеціалістами НАСА для обивки космічних кораблів, для крісел. І потім вже зробили такий самий склад, але тоніший, тоненький, ніжний, приємний на дотик для рукоділ. Наталія вирізає з фоамірану 6 прямокутників для полюсток, нагріває їх на прасці, кладе на єдину для виготовлення полюсток всіх квітів форму та притискає. Серцевину нарциса виготовляє окремо. Ось таку формочку. Фіксуємо, він запам'ятовує форму. Далі вирізає полюстки, тонує масляною пастелею та береться за виготовлення тичинок. Натрізаємо. Робимо таку лапшичку. Перетираємо в пальчиках, вони видовжуються, витончуються. Коли полюстки, листочки, серцевина готові, майстриня складає квітку, пелюстка за пелюсткою гарячим клеєм на флористичний дріт, попередньо накрутивши на нього флористичну стрічку. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено, але служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує свою роботу. Тож наостанок нагадую, стежте за оновленнями на нашій сторінці Facebook та на нашому офіційному сайті. До зустрічі!